Говоримо про історію та чому вона важлива саме зараз у програмі «Актуально». Разом зі мною у студії краєзнавець Олександр Котес. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Добрий день. Перше, що хочу вас запитати, знаю, що ви як спікер доєдналися до проєкту «Історія має значення». То хочу, аби ви трішки розповіли про цей проєкт і, власне, про що була ваша лекція. Проєкт поки що складається із 4 лекцій, розділених в часі, не в один день. Я, там ще інші історики, там, наприклад, Олена Бірюліна, чи Петро Труневич, знані. І все, ну, загалом ідея полягає в тому, аби, ну, по-перше, розповісти про історію, ще раз актуалізувати її в такий час, який ми зараз живемо. А по-друге, там же ж ми зробили так, що вхід на ці екскурсії, ну, він якби безкоштовний, але вітається те, що, щоб здавалися пожертви на Збройні Сили України. Тому така ніби благодійна мета. З одного боку, і прийшли послухати історію, а з іншого боку, і трошки долучилися фінансово для Збройних сил України. Моя лекція була про Сергія Тимошенка. Сергій Тимошенко, я вважаю, є одним із найбільш видатних українців 20-го століття. Він і архітектор, він і політик, він і громадський діяч. Працював на дуже широких географії. По-перше, чи не на всій Україні, там, починаючи від Харківщини до Ковеля. Так само він працював і в Чехії, і в Сполучених Штатах Америки, в Канаді є його проекти. Тобто людина такого світового масштабу, можна сказати. І дуже, дуже така видатна постать. Ну і треба ще додати, що не тільки він один, бо в нього така цікава сім'я. В нього було ще 2 братів і сестра, і вони всі досить такі активні, хтось в своїй галузі. Ну, Тимошенко Сергій, от він переважно займався архітектурою, займався, ну, можна сказати, адмініструванням, бо він був міністром шляхів в уряді ОНР. І він був політиком, досить вагомим політиком, який в кінці 30-х років працював в Сеймі і в Сенаті Польської Республіки міжвоєнної. І там він деякий час був головою української репрезентації. І, ну, група цих людей, вона займалася лобіюванням або захистом інтересів українців в той час міжвоєнній Польщі. Це був такий час непростий, насправді, тому що 30-ті роки – це в Європі загострення всяких міжнаціональних протиріч і так далі, в побутовому, в адміністративному, в усіх планах, які тільки може бути. Це був дуже складний період, врешті-решт він вибухнув Другою світовою війною. І насправді кожен народ вимагав таких діячів, як Тимошенко, як Микола Певний, як і багато інших. Ну, кожен мали свої. І от ця група в Сеймі, в Сенаті Польської Республіки, де працював Сергій Тимошенко, вони займалися, власне, лобіюванням українських інтересів, інтересів української громади в тогочасній Польщі. Ну, чому його обрали, зрозуміло, тому що дійсно багато всього робив, впливав на якісь певні процеси. Як, в принципі, ще обирають тих людей, про яких будуть розповідати? Чи це не обов'язково якісь певні особистості? Ні, це не обов'язково особистості. Наприклад, я знаю, що Олена Бірюліна хоче зробити акцент на з'їзді монархів і про те провести певні паралелі там із певними європейськими процесами. Тобто це просто я так вибрав цю тему, бо чому я її вибрав? Воно насправді досить актуальне цього року і минулого року. Насправді, якщо не помиляюся, минулий або позаминулий, ну, здається, минулий, 21-й рік був в Україні роком Сергія Тимошенка. Я взяв участь в всеукраїнському проєкті, підтриманого Українським культурним фондом. Цей проєкт мав на меті зробити таке фундаментальне друковане видання про Сергія Тимошенка, про його творчий шлях, життєвий шлях, ну, максимально
все про нього. Це мало бути таке ілюстроване, дуже якісне, великоформатне, таке величезне видання. Ну і врешті-решт воно справді реалізувалося. Дуже багато різних істориків і інших фахівців працювало над ним протягом 21-го року. І книжка справді була надрукована. Але тут сталася така подія, що тираж мав ще наприкінці минулого року там розійтися по різних авторах і співавторах цього видання. Зокрема, Влуцьк мав приїхати до мене, і я мав його тут розповсюджувати. Ну, трошки там із друком трошечки відтермінувалося на кілька місяців, і врешті-решт почалася війна в лютому, ну, така активна фаза війни в лютому цього року, і тираж не доїхав до Луцька. Він не тільки до Луцька не доїхав, я точно не знаю, чи він взагалі до когось зі співавторів доїхав. І йдеться не тільки про те, що там порушилися під час війни логістичні певні там діяльність тих пошт і так далі, а справа в тому, що керівник проєкту і те місце, де відбувався безпосередньо друк, це був Харків. І невідомо, я навіть зараз не можу сказати, чи той друк, чи той тираж ще зберігся, чи він, може він і не встиг бути надрукований, може він надрукувався і не зберігся, я не знаю. І керівниця цього проєкту, викладачка університету, Харківського університету будівництва і архітектури, вона також в Харкові. І ну, невідомо, як там. Я думаю, після війни ми цим активніше займемося. Дай Бог, щоб ці всі примірники збереглися, тоді вони доїдуть в різні точки України, де живуть співавтори, які працювали над виданням. А було до 20 різних авторів. Хтось писав про Харківщину, хтось про Донеччину, хтось, я Луцьк там представляв, з Рівного і була людина, яка координувала. Тобто географія співавторів цього видання досить широка, і якщо все добре, якщо ці примірники збереглися, вони не втрачені під час війни, то вони доїдуть, і ми ще пізніше в Луцьку ще раз будемо актуалізувати постать Тимошенка, ще будуть зустрічі, будуть роздачі цих книжок, вони будуть розповсюджуватися, і я думаю, ще все буде добре. Про актуалізацію цієї постаті, я, коли ви так спочатку сказали, перше, про що я подумала, це про перейменування вулиць, про яке нині активно говорять, і якщо я не помиляюся, то саме вулиця Ярощука має стати вулицею Тимошенка, правильно? Угу. Так, має стати. До цього часу вона ще не стала, тобто деякі вже поспішили оголосити, що вулиця перейменована, і там певні там в Фейсбуці свої там назви, адреси змінити з Ярощука на Тимошенка. Насправді вона ще не перейменована, наскільки я знаю, бо питання перейменування вулиць, воно вирішується яким чином? Після того, як відбудуться всі формальні процедури, які для цього передбачені, останньою процедурою, чи або найважливішою, скажімо, процедурою, це є голосування під час сесії міської ради. А наскільки я, якщо я не помиляюся, то це питання виносилося на сесію, але вони знімалися, питання з розгляду навіть не голосувалися. І тому зараз так. Вулиця офіційно ще не перейменована, але я знаю, що всі процедури вже зроблені, там і громадське обговорення, підготовка бюрократична, все це вже готово, залишилося тільки проголосувати. І тоді Ярощука стане Тимошенка. Ну і там ще є ряд інших вулиць, взагалі досить багато вулиць, які актуальні в цей час на перейменування. Зараз поговоримо про перейменування, але ще до цього хочу запитати про от проєкт «Історія має значення». Коли він відбувається, як до нього можна доєднатися і, в принципі, про нього дізнатися от в такий-то день, така-то лекція? Ну, треба дивитися в Фейсбук-сторінки. Я, наприклад, агітую заходити на Фейсбук-сторінку управління туризму Луцької міської ради. Врешті-решт, це була їхня ініціатива. Вони почали це, нас координували, зібрали авторів, і, ну, точніше, лекторів і далі. І тому можна заходити сміливо на сторінку або Центру туристичної інформації і послуг, або управління туризму. І там є ну, ці афішки, і там розписано, хто коли і де яку лекцію читає. Тобто, все-таки на сторінці Фейсбук, управління туризму, зазвичай всю інформацію так, можна знайти. Так, однозначно, все є, вони це координують, вони це почали, вони ж і відповідають за збір коштів і передачу їх там в правильні місця, тому там інформація вся є. Вчора
якщо продовжити вже про вулиці, збиралися медійники, журналісти, сказали, що час щось змінювати на меморіалі, час змінювати назви оці вулиць радянські, там, якщо взяти взагалі, в принципі, говорити про якихось російських і письменників, і ще чогось такого, то таких вулиць більш ніж 100. І от сьогодні говорила з харків'янкою, пані Анною, яка казала, що там з 14-го року в них був конфлікт щодо Московського проспекту, що його не хотіли змінювати, попри те, що багато ініціатив було, то тепер вони навіть зараз кажуть, пишуть петиції, в них це активно обговорюється в всіх групах, у Фейсбуці, в інших месенджерах, що потрібно щось змінювати. Чому до сих пір в Луцьку не якось оцей процес дуже повільно йшов? І чи зараз це дійсно на часі? Бо бачимо коментарі під навіть вчорашньою публікацією про зміну вулиць. Це не на часі, зараз знову витратити купу грошей, зараз за місяць це зробити, а людям треба звикати. Чи це дійсно реально зробити за місяць, в першу чергу, як всі думають, що сьогодні проголосували, завтра прийшли, змінили всі таблички? Ну і друге, чи це дійсно потрібно робити зараз і чому не зробили раніше? За місяць це однозначно неможливо зробити. Там навіть процедурно для обговорення з мешканцями дається, здається, там один чи два, а можливо навіть два місяці. Тобто за місяць, ну ніяк. По-перше, процедура буде порушена, недотримана. По-друге, така кількість вулиць, 100 там з гаком, це неможливо, це на тривалий час. А стосовно на часі чи не на часі, так мені здається, саме якраз і на часі. Тому що потім воно знов забудеться. Так само, як було в 14-15 році, тоді було це все актуалізовано, в 16-му. А потім якось від того відходили, життя брало своє, і процес уповільнювався сам собою. Ніхто його не уповільнював, ну сам собою так якось не до того було. Навпаки, зараз, поки все це є актуально, зараз треба максимально зробити, бо потім знову воно забудеться, відтягнеться, і в довгий ящик як ляже, а 100 вулиць перейменувати це дуже непросто і тому довго. І що цікаво, зараз це обговорення тільки в Луцьку. Правильно, але виїхати та в будь-яке село якесь за Луцьком, одразу знову ж купа таких вулиць. Під Гайцях якось недавно проїжджали, то бачили, так само є якийсь там комплекс, пише 1941-45 роки. Як це зробити так, щоб ніби якось на обласному рівні цю тему підняти? На обласному тоді, мабуть, мусить бути якась ініціативна група, от як журналісти зібралися в Луцьку. Мусить бути якась група, яка відповідно буде працювати на область. Тобто прийде до обласних органів влади і почне такий діалог. Бо якщо не почне, то якщо тільки на Луцьку, то інші населені пункти Волинської області, які будуть дивитися, вони там перехоплять або не перехоплять цю ініціативу. А якщо буде група, яка буде безпосередньо цим займатися, буде комунікувати з органами влади, буде цей процес штовхати, ну то так воно і буде. Тобто я рекомендую просто, хто небайдуже до цих питань, просто організовувати і якби виходьте, співпрацюйте. Якщо говорити про меморіал в Луцьку, то вже говорять про те, що будуть змінювати. Міський голова Ігор Поліщук сказав, що певні зміни відбудуться, як мінімум переберуть початок Другої світової війни, який там нібито прописаний 1941 роком. Хочу вас запитати, що би ви в першу чергу змінили на меморіалі, з чого мали би почати ці роботи, на ваш погляд? Бачите, це таке питання, воно має два кінці. З одного боку, є актуальність того, що треба зараз справді це змінювати, а з іншого боку, що це має відбуватися все-таки в законний спосіб. Законний спосіб є такий, що весь меморіал є пам'яткою національного значення, відповідно, будь-які зміни, внесення будь-яких змін в пам'ятки національного значення мусить бути погоджене Міністерством культури. Тобто можна ці процеси там паралельно, там отримання цього дозволу і внесення змін, але воно обов'язково мусить бути. Очевидно, зараз на часі є зміна всіх цих символік, цих орденів, які там є, з серпами, з молотами, з Ленінами, там є навіть ті тези такі відомі радянські, наше діло, право є, ми побіділи, там і так далі. Вся ця символіка, вона переважно сконцентрована довкола центральної стели.
Там, якщо праворуч чи ліворуч ходити, там її немає. Там є інші частини меморіалу, наприклад, там, де алея героїв Радянського Союзу, там немає ні. Там тільки зірочки, але ну, не думаю, що зірочки настільки мають там якесь символічне значення. З прізвищами просто цих героїв, зі скульптурними елементами. Тобто, я думаю, що мало би йтися, власне, про цю символіку, але інші частини меморіалу, ті скульптурні композиції, їх би варто було б не чіпати і залишити. Знову ж таки, скільки часу потрібно, аби це зробити? Це от, знову ж таки, повертаюсь до тих коментарів в соціальних мережах, які кажуть, от-о, зараз за місяць все-все позмінюють, все буде вже по-іншому. За місяць навряд, правильно? Ну, важко сказати, чи за місяць навряд. Тут треба сказати, що Міністерство культури, воно висловило публічно свою позицію, і вони сказали так, ми за декомунізацію, але в рамках закону. Тобто є цей закон, який я, законна процедура, яку я трошечки сказав, що має бути дозвіл, має бути погодження. Ну і це правильно, щоб не почався хаос. Як є процедура, вона вже передбачена законодавцем колись там, і треба тепер просто її дотримуватися. Оскільки Міністерство культури виступило за декомунізацію, то я не думаю, що вони будуть зараз гальмувати цей процес. Якщо будуть звернення про дайте нам дозвіл на такі, внесення таких-то змін в таку-то пам'ятку, то я думаю, що вони, висловивши публічно свою позицію за декомунізацію, вони будуть швиденько це все надавати. Ну, там є, звичайно, термін розгляду листа місяць, поки вони розглянуть, поки там ще це все фізично відбудеться, ну, може, 2 місяці, я не знаю, але, ну, я не міністерство, я не можу за нього говорити, але мені здається, раз вони це сказали, то вони не будуть гальмувати, і це точно не розтягнеться на місяці, можливо, 1-2, ну, в такому плюс-мінус терміні. Знаєте, ми минулого тижня говорили приблизно на цю ж тему з представницею Інституту національної пам'яті пані Лесею Бондарук. Ну і якось треба змінити. Ми не обговорювали, чому, ми думали, що це само собою розуміється. І під цією розмовою, знову ж таки, під коментарями у Фейсбуці, мене дуже здивувало, коли люди почали писати, я навіть поскрінила собі для історії, коли кажуть, ну але ж 1941 рік, це той рік, коли війна, ну ніби була на території України, чому зрештою ми маємо там з 39-го і чому це настільки принципове питання? Або десь там, знаєте, отакі двоякі, ну так, десь, але він не тільки з УПА боровся, він ще ж і від німців там визволяв. І люди якісь так, якось так на це реагують з подвійними стандартами, як на мене. Ну, роз'ясніть з історичної площини, чому це неправильно? Я не думаю, що вони з подвійними стандартами. Тут просто проявляє неоднозначність питання. От, наприклад, герой Радянського Союзу, який з одного боку герой Радянського Союзу, військовик Червоної армії, а з іншого боку боровся, наприклад, на Волині, помер на Волині, похований, наприклад, на меморіалі. Є ж в нас такі, там ж є частина, де справді поховання. Тобто він з одного боку радянський військовик, а Красна армія, то ми знаємо, яке має значення для України, а з іншого боку він боровся тут на Волині і, наприклад, звільняв Волинь від нацистів. Тому сама історія, вона неоднозначна. Тут не може бути якогось 100% правильного такого, ну, тлумачення. Є, звичайно, злочинці, це одна справа, а коли людина тут боролася, наприклад, вона може бути навіть звідси родом, наприклад, там мобілізували там з Маневичини, в таку-то дивізію послали, і він тут же ж, наприклад, воював, і тут же ж загинув і похоронений. То чого його не треба викреслювати зараз? Це одне питання. З іншого боку, стосовно датування, там, 41, ну, те, що ви цитували, кажуть люди, що війна в Україні в 41-му, так війна в Україні не в 41-му, вона якраз в 39-му почалася. Бомбардування Луцька в 39-му році були. Хоч незначні, але були в 39-му, тому що Волинська... Волинь, ну тоді Волинське воєводство було частиною Польщі, і німці формально наша земля вступила в війну в 39-му, вересні 39-го року, і фізичні руйнування, бомбардування в нас були в вересні 39-го року, поки не прийшли сюди радянські війська і не забрали Волинь, від Польщі не відірвали і не приєднали до Радянського Союзу.
Потім це, правда, було затишшя на 2 роки, але і знову активна фаза в 41-му. Просто так сталося, що всі про це ніби як забули, знаєте? Ніби забули, тому що... Ніби викорінили з їхньої пам'яті. Бо історію Луцька люди все одно погано знають. Скільки я кільканадцять років вже її популяризую, розказую, все одно дуже багато людей. Ну, це зрозуміло, ти ж не будеш постійно сидіти там це все вивчати. Добре, що є такі, ну, ми, які розказуємо історію, але, ну, з точки зору, ну, звичайно, людина зрозуміла, що вона щось може не знати. Просто справді цей період, і він все ще справді мало популяризований, але кожен, хто хоче дізнатися, а чим же в Луцькій Волинь в вересні 39-го року, то він має ці можливості. Є і книжки, є і статті, є і сам я писав, є і інші люди писали. В інтернеті навіть це можна знайти, не треба йти в бібліотеки чи десь там шукати якісь монографії. Можна і пошукати, і знайти. А можна і в інтернеті загуглити. Все це є. Тому тут просто питання, що люди знають чи не знають, але, ну, фактично інформація викладена, і за бажанням можна все дізнатися і почитати, як було. Я якось посилаюсь до попередніх розмов в цій же студії, але говорили з видавцем, який розповідав про те, що зараз купують книжки, пов'язані з УПА, з ОУН, там, з Другою світовою війною. Дуже цікавляться, що саме відбувалося там у Луцьку, там, на Горохівщині, ще десь в якихось інших регіонах. Як на ваш погляд, чи є достатньо такої літератури, от цікавої людям, чи щоб дізнатися, щоб почитати? Порадьте, в принципі, що читати, що шукати, аби от вивчити історію тим, для кого це дійсно нині важливо? Ну, я рекомендую для початку все-таки скористуватися інтернетом, тому що там є дуже багато в доступній формі. І, звичайно, інтернет допоможе копнути глибше, знайти якісь посилання на якісь монографії, книжки там і так далі. І не обмежуватися, звичайно, якимось там одним періодом, бо один період – це і один період, він вирваний з контексту і, ну, не завжди можна зрозуміти, що там відбувається, якщо ти не знаєш ширшої історії. Тому я рекомендую цікавитися, ну, принаймні на певному рівні і значно ширшим контекстом, щоб розуміти, принаймні, звідки це взялося, до чого це призвело, бачити картину в ширшій мозаїці. Я все-таки не хотів би там якихось конкретних там чи авторів, чи що. Просто сьогодні насправді є, ну, такі широкі можливості для пошуку і для віднайдення того, що цікавить, що просто достатньо зайти для початку в те, що є тут при собі, навіть зі смартфона, пошукати, а далі можна заглиблюватися, шукати нових авторів, підручники, теми і вивчати для себе глибше. Чому станом на сьогодні важливо вивчати історію Другої світової війни, Першої світової війни, того становлення Радянського Союзу, читати про це, як воно відбувалося? Ну, розуміння, перш за все, бо коли ми так живемо і чуємо якісь окремі тези, то вони як... Ну, вони не становлять для нас якоїсь картини, а коли ми вивчаємо це комплексно, ми розуміємо суть процесів, починаємо розуміти. Ну, і крім того, ну, і просто маємо набір фактажний історичних фактів і починаємо складати в певну картинку, і це допомагає нам краще розуміти картину світу. Без таких цеглинок ми її, ну, погано будемо розуміти. І тут ще треба не впадати, правда, в ілюзію, бо вивчення історії, воно ж не робить нам до кінця, ну, до конечної послуги, тобто воно не рятує нас від тої роботи, яку ми маємо сьогодні робити. Тут же треба розуміти, як працює психологія. Людина ніколи, і так само суспільство, не змінюється шляхом прочитання фактів, як можна було би змінитися, чи як змінився хтось. Людина змінюється тільки тоді, коли вона сама проходить через певний процес, сама для себе відкриває певні факти. Не тоді, коли вона прочитала про ці факти в книжці, а тоді, коли вона сама прожила і відкрила для себе на власному досвіді. Тому найкращий все-таки вчитель для нас – це події, в яких ми беремо участь, наше теперішнє життя. Але для кращого розуміння картини світу треба вивчати і історію. Ну, я впевнена, що ті події, які відбуваються нині, ще багато поколінь українців, якщо не усі, будуть вивчати, і вони точно будуть в підручниках історії. Будуть. Дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Олександр Котис, краєзнавець. Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна.